В антирейтингу депутатів парламенту, що прогулюють засідання та не беруть участь у роботі Верховної Ради, а таким чином фактично ігнорують свої службові обов'язки, засвітився і колишній очільник Кіровоградської обласної державної адміністрації Сергій Ларін. За інформацією парламентського сайту, він разом з іншими колегами по фракції опозиційного блоку ігнорує засідання парламенту. Інші ж нардепи з Кіровоградщини не були помічені в ігноруванні більшості засідань. Крім відомого мажоритарника зі знамінки Олеся Дов який теж не часто відвідає будівлю з кришталевим куполом на київських пагорбах, цікавим залишається тільки одне, яким же чином ці нардепи виконують зобов'язання перед тими, хто віддав їм голос і довірився захищати і відстоювати свої інтереси у вигляді прийняття законів.